pessoas, there's no state. There's big car was going up. Я їхав ще й мінців не було. Стоп. Вже джипів немає, це з дороги прибирали, це лежало ті контейнера. Лежали тут ось. Без контейнер зараз не возле. Все, тягач стоїть. Без спалось. Ну, прицеп перевернутий теж тут лежав. Легковушка, джип стояв. Короче, машин багато стояв. Мужчины там молились.